підсумок огляду каміна компанії Brunner, серія BKH. Скло, яке зменшує теплове навантаження. Плюс чавун, який збільшує теплоакумуляційну силу каміна і продовжує час тепловіддачі, коли вже камін погас. Ручка, яка повністю холодна, не нагрівається. Чаша каміна з заглибленням і додатковою боковою подачею повітря, яка робить унікальне і дуже якісне горіння, процес горіння. Система обдуву скла, звичайно, воно тут присутнє, і екранчик тепловий, який зменшує теплове навантаження на стіни. Тобто компанія попрацювала, вклала якісні матеріали, перевірену технологію, і в результаті ми отримали якісний продукт. Він знаходиться у нас в магазині, його можна оглянути і більш детально познайомитися з каміном. Приходьте до нас в магазин камінів, вулиця Трускавецька, 2Б.